На яка парк добудовують цей будинок високоповерховий. 14 там було поверхів. Війна, його не будували. А зараз кран працює. Значить, добудовують. Екопарк, ой, цей Crystal Avenue теж працює кран, я бачу. В общем, працює, будівельники працюють. Та й на Мюллер хауси щось там ходять. Мабуть, перекривати будуть. Так що будівельники працюють. Ось тут зараз поверну. Crystal Avenue теж там працюють. І на Мюллер Хаус. Теж є. Так що так.